Господи Ісусе, вічний Боже, Ти всемогутній, правиш небом і землею, підтримуєш усе живе, Ти турбуєшся і дбаєш за кожну людину, Ти все держите. А тут, у Кеноді, в убогому виді хліба, Ісусе, тут є Ти, той самий, той, який управляє усім, цілює над світом, сам замкнувся у маленькій церковці. Господи, для чого? Чому Ти тут? Я знаю тільки одну відповідь – з любові, чистої, безпечної, святої любові, бо Ти сам є любов'ю. І бажаєш від нас тільки одного. Не хочеш невиновних промов чи великих жертв. Ні, тільки одного. Любові за Твою любов до нас. Мій Господи, ось моє серце, все моє єство. Заповни мене своєю любов'ю. Я не вмію і любити, поки Ти мене не навчиш. Я не зможу залишити усе непотрібне, поки Ти моє серце не очистиш. Ісусе, Ти єдиний достойний любові. Бо хто ще віддав своє життя за мене? Хто ще залишив безмежне щастя і спустився у цю долину сліз для мене? Хто ще став в'язним аж до кінця світу заради мене? Хто ще любить так, як Ти? А чим я віддячуюся за Твою любов до мене? Боже мій, розумію, добре розумію, що так мало Тебе люблю, що завдаю Тобі стільки болю. Розумію і прошу прощення. Попри все, вручаюся Твоєму милосердю і довіряю Твоїй любові. Я довіряю Тобі, Ісусе, бо ніхто, крім Тебе, мене не спасе. Бо ніхто, крім Тебе, не любить мене так безмежно сильно. Ісусе, я довіряю Тобі і прославляю.